Мешканці пошкоджених будинків у Святошинському районі оговтуються від ранкової атаки. Там біля висоток величезна вирва від збитої ракети. Ударною хвилею вибило вікна. На місці перебуває наш колега Віталій Залевський. Він з нами на зв'язку наживо. Віталію, як люди прибирають наслідки, що розповідають? У Святошинському районі одразу у декількох багатоповерхівках вибиті вікна. І позаду мене ви можете побачити справжній мурашник. Комунальники привезли фанеру та плівку для людей, щоб вони змогли закрити пошкоджені вікна. Між собою вони обговорюють, як пережили ранкову атаку росіян. Також ми чули розмови з дітьми, і люди розповідають дітям, хто такі росіяни і яку біду вони можуть принести. Також хочу сказати, що в той період, поки люди виносять зі своїх квартир уламки скла, ми з ними поспілкувалися, і вони говорять, як від самого ранку побачили спочатку яскраві спалахи, а потім вибухи. І от дім почало трясти, за їх словами, і уламки скла летіли прямо в обличчя деяких людей. І хочу сказати, що за даними Київської міської військової адміністрації, тут поранено 6 людей. Також про вирву. Вирва тут після того, як збили ракету, і ударна хвиля була такої сили, що не тільки повибивала вікна у людей, але й засипала землею автомобілі, які стояли поруч, і зламала гілки на деревах. І хочу сказати, що після чергового обстрілу деякі чоловіки нам розповіли, що захотіли мобілізуватися до Збройних сил України. Давайте послухаємо. Ті от шматочки. Це ми вже поприбирали, подивіться, тут його повно, бачите? Оце все скло, воно отак от повилітало от сюди. Якщо б тут була б моя донька, зараз би була б вся розрізана. Чула, що летіла ракета на ПВО, бо ПВО гучно летить, а вона як свистіла. І як встала, якраз тільки виходила з кухні і вибило вже в вікна всі. Емоції які? Зразу тиск підвищиться, пульс до 100 і так далі. Це таке пенсіонерів, що ж ви думаєте? Добре, хоч плівку дали, зараз будемо закривати. А коли вже буде відбудова, хто його знає? Поки тепло, слава Богу. Уламки російського залізяча впали у 3 районах столиці. Ми показували, які наслідки в Шевченківському районі, нині ми у Святошинському районі, а пошкодження є і в Подільському районі. І варто зазначити, що за даними КМВА, у столиці поранено 13 людей. Сергію, тобі слово. Віталій Залевський був наживо зі студією із Святошинського району Києва. У Росії немає таких ракет, які змогли би пробити щит систем протиповітряної оборони «Петріот». Президент Володимир Зеленський відреагував на російську ракетну атаку і зауважив, що світова єдність спроможна зупинити терор Кремля. Захист українського неба можуть забезпечити потужні системи ППО. Зараз цей захист потрібен тут, в Україні. Від Києва до Харкова, від Сум до Херсона, від Одеси до Донеччини. Це цілком можливо, якщо у партнерів буде достатньо політичної волі. Ми повинні показати, що терор завжди у програші. Ми повинні довести Росії, що вона буде змушена змиритися з нормальним, вільним життям в Україні. Нам потрібна підтримка партнерів. І я вдячний усім у світі, хто дійсно допомагає. Щонайменше 2 людей на Київщині поранені через ракетну атаку. Як повідомляють в Офісі генерального прокурора, уламки збитих повітряних цілей пошкодили приватні будинки, господарчі споруди, транспортні засоби та обладнання електромереж. В Міністерстві енергетики деталізували, без світла в Київській області близько 1700 споживачів. Відновлені роботи тривають. На Донеччині російські снаряди забрали життя 2 цивільних. Ще 2 місцевих мешканців зазнали поранень. Загалом ворог обстріляв понад 60 житлових будинків області. Під вогнем опинились також сільгосппідприємство, кілька адмінбудівель та об'єкти інфраструктури. До 9 зросла кількість постраждалих через вчорашній удар по Харкову. 5 людей загинули. Як інформує військова адміністрація, у місті пошкоджені багатоповерхівка, склади і автівка.
Загалом напередодні під прицілом загарбників були 3 райони області. На Куп'янщині унаслідок влучання дрона пошкоджена автівка. Загорілися також господарча споруда і дах будинку. В Ізюмському районі травмований чоловік. Росіяни ракетою вдарили по місцевій адмінбудівлі. У Вовчанську понівечили 4 помешкання автівку. Ще одну оселю московити атакували у Харківському районі. Уночі москолота тричі вдарила по Нікопольському району Дніпропетровщини. Як повідомляє облвійська адміністрація, росіяни випустили з десяток снарядів по самому Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громаді. Пошкодили церкву, електромережі, майже пів десятка осель. Окупанти з дрона скинули вибухівку на Береславщину, на Херсонщині. Поранення зазнав місцевий житель. Напередодні в області травмовані 4 цивільних. Росіяни поцілили по 2 багатоповерхівках і майже 20 приватних будинках. Також, за даними обласної військової адміністрації, є влучання по закладу, навчальному закладу, дитсадку і господарчій споруді. На лінії фронту відбулося 70 бойових зіткнень, про це повідомляє Генштаб. Складною залишається ситуація на Новопавлівському напрямку, де ворог безуспішно атакував 24 рази. На Авдіївському Збройні сили відбили 14 штурмів московитів. На Лиманському напрямку ситуація дещо загострилася. Там ерефівці намагалися прорвати нашу оборону 17 разів, проте марно. Також не пощастило окупантам на Бахмутському, Оріхівському та Херсонському напрямках. Минулої доби Збройні сили України вивели з строю ще майже 8 сотень окупантів. Про оновлені втрати ворога звітує Генштаб. Від початку Великої війни небоєздатними стали вже понад 433 тисячі росіян. Не стануть у пригоді ворогу ще 4 російських танки, а також 16 бойових броньованих машин «Москолоти». Сили оборони також відмінусували 26 артилерійських систем, а також одну реактивну систему залпового вогню «Московитів». Збили ще 10 ворожих безпілотників, а також спопалили 44 військових автомобілі, а також 3 одиниці спеціальної техніки супротивника. Довічне ув'язнення може отримати студентка Запорізького університету за державну зраду. Дівчина фіксувала інформацію про підприємства та їхні координати. Використовувала друзів та одногрупників, а також шпигувала за співробітниками СБУ. Завербувала дівчину її хрещена колаборантка. Служба безпеки перехопила її розмову з агенткою Кремля. Ну, це дуже важливо. Я зараз тебе все брошу. Нужно просто сидіти і смотреть. Что там происходит, и рассказать. Мне надо точно понимать. Это 6:30 утра, Наташ. Ударь нахуй сразу. Наталь, тебе сегодняшний выезд оплатят. Уезжай домой. Проверяли хвост за тобой. Ты красотка, все чистенько. Молодец. Я тебя люблю. Так, береги давай себя. Прости, что я тебя в это зацепила.